Найкраще дітям, проте не завжди. Батьківський колектив та керівництво дитячого садочка «Сонечко» стурбовані безпекою своїх вихованців. Тут у дуже поганому стані перебуває електромережа. Спробувала розібратись у ситуації, що склалася Віталія Васильчук. Дитячий садочок номер 11 «Сонечко» відкрили минулого року. Саме тоді рішенням сесії міської ради навчально-виховний комплекс, що по вулиці Лисенка, розділили на школу і окремий дошкільний заклад. Таким чином реанімували садочок, якому майже півстоліття. «Сонечко» щодня відвідують 5 груп, а це 123 дитини. Вчорашнім рішенням виконкому можемо сказати, що у нас відкривається ще одна група – шоста. Ось, і ті батьки, які є в черзі, які мають потребу у відвідуванні дитини закладу, будуть їхні потреби враховані. Ще зовсім недавно усі приміщення у «Сонечку» мали такий вигляд. Спільними зусиллями міської влади, спонсорів, батьків та просто небайдужих людей їх привели до ладу. Також вдалося облаштувати подвір'я. Як результат, не одна запланована, а цілих 2 ясельні групи. Ольга Зелик, завідуюча садочком, каже, що проблем на сьогодні у їх закладів немало. Одна з найгостріших – погана електромережа. У нас проблема поточна, нагальна, дуже важлива, яка стосується електропостачання. Ще, певно, післявоєнний має вигляд лічильник. І він потребує замін. На потреби закладу з бюджету міста депутати рішенням сесії виділили 150 тисяч гривень. Але кошти так і не поступили. За словами Ольги Зелик, міські обранці просто скасували своє попереднє рішення. Ці гроші, ми на них чекали, ну а вчора ми виявили, що їх нам у нас їх забрали. Ну, я думаю, що депутатський корпус просто не розумів тої нагальної потреби у тих коштах. Це не просто так, бо з електрикою ніхто не жартує. І де йде мова про безпеку, життя дітей, ну, це є першочергове завдання. Батьківський комітет прийняв рішення звернутися до міського голови, звернутися до начальника управління освіти із таким проханням допомогти у вирішенні ситуації, що склалася. Ось, і надіємося на відповідь позитивну. У мерії від коментарів поки утримуються. А тим часом весь педагогічний колектив щиро сподівається, що депутати таки виділять кошти на нагальні потреби садочка «Сонечко». Адже економити на безпеці дітей – не найкращий вихід. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».